Розкажіть, будь ласка, про програму з навчання українських пілотів на літаки F-15, 16 і так далі. Побачили певні сигнали, в якому стані це все зараз, і чи планує фонд якось брати участь, може, закупівлю тренажерів, наприклад. Дивіться, у нас там вийшло сьогодні теж відео з українським льотчиком на МіГ-29, який був в США в складі паралельної делегації до нашої, і в тому числі по питанню підготовки льотного складу. Ініціативу в Штатах подав Кінзінгер Адам, з яким ми декілька разів бачилися і маємо гарні дружні стосунки. Один з головних лобістів тут України і як це, українського наративу, української повістки дня. Ідея в тому, що літаки рано чи пізно нам дадуть. Ну, все до того йде, що рано чи пізно нам дадуть. Але якщо ми хочемо умовно прискорити цей процес з одного боку, з іншого боку, щоб після того, як було прийнято політичне рішення їх нам надати, до моменту їх там освоєння в Україні зменшити кількість часу, ми хочемо вже почати, щоб українські льотчики і наземний персонал почали вчитися на них. Цей процес, ну, доволі тривалий. Різні люди з повітряних сил або Національної гвардії озвучують різні цифри. На мою думку, опанування, ну, на мою думку, опираючись на сукупну інформацію від різних джерел, опанування займе десь не менше там 6 місяців. Тобто це стільки, скільки треба нашим льотчикам і наземному персоналу бути тут, щоб опанувати на відповідний рівень, враховуючи вже якийсь рівень підготовки до того. Та й все. Ну, чи тренажери купувати, це так не працює. Це великий комплексний підхід. І щоб перейти на F-16, ви проходите 3 етапи. На першому етапі ви літаєте на навчальному турбогвинтовому літаку типу там Тукану. Потім ви літаєте на реактивному навчально-бойовому. Потім переходите вже до бойового. Там є ікс годин на тренажерах, ігрик заліків. Там все дуже чітко розписано в американців і регламентовано. Десь можна там робити якісь як ці похибки, довороти вправо-вліво і зменшувати час. Але це питання не просто купити тренажер, як в комп'ютерній грі поставив десь там в Василькові, і типу ви вмієте літати на F-16. Це великий процес. Більше того, від ефективності, якості опанування і входу в отримання цих літаків залежить те, скільки їх буде, на яких умовах і скільки всього нам до них дадуть. Бо сам літак – це всього лише платформа. Від того, яка на ньому зброя, залежить його можливості і потенціал. Від того, наскільки на землі усвідомлюють його плюси і мінуси і тактику застосування, залежить його ефективність на полі бою. Від того, наскільки навчений наземний персонал, залежить в тому числі і те, наскільки він буде в строю чи не в строю, яка буде його аварійність. В тому числі. Це складна система, яка залежить від багатьох чинників, які один одного посилюють або послаблюють. І це не питання просто купити тренажер. Більше того, це не питання просто купити літак. Ну так, да, власне, і Джус казав десь півроку, це в кращому випадку.